Яринка східним єдиноборством кудо займається лише півроку, однак вже проводить майстер-класи для інших. Поки що вона – єдина дівчинка у своїй секції. Ми захищаємося, чуємо різні удари нові і повторюємо ті, щоб на змаганнях виграти перше місце. Це бойове мистецтво поєднує у собі елементи карате, дзюдо, тайського боксу. Має свій кодекс честі, основа якого – повага до батьків. Застосовувати силу поза заняттями суворо заборонено. Виключення є для тих, хто захищає честь та гідність своїх близьких або там дівчин, або побачив, що ображають дитину або якогось іншого дорослого, він може вступити, попередити про це. А взагалі в нас заборонено, якщо я взнаю, що десь хтось в школі навіть побився, перший раз він на місяць покидає зал, другий раз відповідно назавжди. Ярмарок спорту об'єднання «Самопоміч» організовує уже вшосте. Такі заняття для школярів – репетиція перед головними атракціями. Дітям було б цікаво дізнатися, що це за вид спорту заздалегідь. Відкрите тренування, більше 10 дітей прийшло з самої школи, секції, як бачимо, долучається чимало просто з вулиці дітлахів віком 10-12 років. Ще одні новачки цьогорічного фестивалю – клуб спортивного карате «Юніон». Він виховав більше 20 майстрів спорту. І двері завжди відчинені для молодих та амбітних. В першу чергу, те, що я говорю по тим дітей, яких я вже треную, вони відриваються від комп'ютера, бо діти привикли, прийшли зі школи, зробили уроки і засіли в комп'ютер. Це заставляє їх там проводити якусь активну діяльність. Діти розвиваються більш фізично, в них формується характер, і вони просто стають живішими, більш комунікабельними. Ярмарок стартує уже в четвер і триватиме 3 дні. До веселощів можна буде долучитись у спорткомплексі «Динамо» на Вітовського. Марічка Думич, Мар'ян Павлик. Головні новини Львова.